Представляємо програму Microsoft 365 App. У формі плаваючої анімації включає іконки програм Outlook, Word, PowerPoint, OneNote, Excel і Defender. Для створення запрошень на заплановану вечірку, сфотографуйте список вибраних гостей. Рукописні імена перетворюються на текст, а потім заповнюються в книгу Excel. Щоб запросити та відсвяткувати в одному місці разом, ви можете знаходити свої улюблені файли та програми, створювати вміст як професіонал, полегшувати свою роботу. Програми 365 App. Microsoft 365. Microsoft.